В Україні електроенергія значно дорожча, ніж у Європі. У квартальному звіті Єврокомісії йдеться, що у нас вартість мегаватту на 20 євро більше. Вітчизняні експерти кажуть, що все через компанію-монополіста, яка контролює ринок. Тим часом від дорожнечі потерпає вся українська промисловість та прості споживачі. Репортаж Василя Саф'янюка. Україна за підсумками першого кварталу випередила усю Європу за вартістю електроенергії. Європейська комісія у своєму звіті відзначила, у нас була найдорожча біржова ціна електрики – майже 53 євро за мегаватт-годину. І це на 20 євро більше, ніж середня ціна мегаватту у Євросоюзі. Якщо ми говоримо про Бурштинський енергоострів, там 90% генеруючої потужності належить одній компанії. Там одна електростанція, фактично Бурштинська ТЕС, контролює ситуацію і має ринкову владу. І, на мою думку, є ознаки монопольного становища. І навіть є попередні висновки антимонопольного комітету про те, що там компанія зловживала монопольним становищем. Такими рейтингами пишатися не варто, застерігають фахівці. Адже вартість електрики впливає на всю економіку України, яка потерпає від кризи. Промислове виробництво в Україні падає вже 14 місяців поспіль. Від початку 2020-го воно знизилося майже на 7%. Звісно, величезна проблема. Бачите, ціни на електрику у нас найбільші в Європі. Як виявилось, для промисловості, звичайно, що наша економіка є неконкурентною. Тоді навіть з європейськими країнами, оскільки є виробництво, де частка електрики у собівартості, вона є дуже висока. Однозначно, нам потрібно знижувати ціни на електроенергію. Це питання просто виживання нашої економіки. Фахівці енергоринку вже не раз звертали увагу уряду на кризу та її головні причини. Їх декілька. Підвищення на 53% тарифу за транспортування електрики. Заборона імпорту електроенергії, хоч він був і психологічним, менше 1%, і ніяк не загрожував нашій енергобезпеці. Також на користь дорогої зеленої та вугільної обмежено потужності значно дешевшої атомної енергетики. Енергоатом дійшов до того, що вони повинні брати кредити для виплати заробітної плати. Ну, такого на підприємстві цьому, системоутворюючому для країни, не було, напевно, часів незалежності. Відбуваються якісь, знаєте, незрозумілі ручні процеси, які, на жаль, негативно впливають на енергетику, а вплив на енергетику негативно означає вплив на споживачів, тобто негативно впливають на споживачів. Тож поки уряд ігнорує звернення промисловців, фактично усі галузі економіки, за все платить простий українець. Якщо виросте ціна електроенергії для пекарні, то вона виросте і ціна і хлібу для звичайного населення. З такою політикою уряду в мене залишається, знову ж таки, риторичне запитання. А доколи воно так буде? Тобто, чи не дійдемо ми до того моменту, що ми зрозуміємо, що вже єдиним і останнім джерелом покриття цього всього, знаєте, як питають, за чий рахунок банкет? Це буде населення. Василь Саф'янюк, Дмитро Климчук, Факти, ICTV.